За останні дні ізраїльські військові атакували більшу частину стратегічних запасів зброї у Сирії. Метою операції було не допустити потрапляння озброєнь до рук терористів. Армія оборони Ізраїлю оприлюднила відео ударів у своїх соцмережах. За офіційною інформацією, війська зміцнюються у буферній зоні між Сирією та Голанськими висотами. Там Ізраїль має намір створити оборонну зону.